Ми приїхали у Серебрянські ліси, що біля Кремінної. Від осені минулого року тут тривають активні бойові дії, оскільки після харківського наступу Збройні сили України вийшли на кордони лісництва і утримують тут позиції дотепер. Від серпня цього року частину ділянки цього фронту займають бійці 12-ї бригади спецпризначення Азов. Змінився був, теж з Азова, але це був полк. Поїхав в Європу, почав заробляти, хотів вже там залишатися і зрозумів, що ну, воно так не буде. Плюс мені все дробіше, половина друзів ще в полоні, дуже багато кого нема. І ну, зрозумів, що я і так тоді, коли перший раз був, прийшов в 2015 році, розумів, що то буде типу, до кінця війни. Ну я не знав, як наскільки вона затягнеться. І, ну, я ж не був така, як воєнна людина, там, не розуміючи всього. Воно затягнулося на роки, і ми не знали, що наскільки буде типу, сильно. Ну, тут іменно кількість людей затягнули. І повернувся з тим, що давайте попробуємо якось її закінчити, постаратися то все зробити так по-людськи. Тобі ж приїхав, зразу подзвонив до своїх, попитався, куди, що, хто. Друг Мурзі каже, давай я поговорю з Лемком. Лемко, командир батальйону, поговорив з ним. Говорю, да, давай приїжджай, бери документи, приїжджай. Не чекаємо ніякої команди, самостійно змінюємо положення для стрільби. На бой! Бачите, і тут попадає. Друг Редіс дав наказ відновлювати повністю перший батальйон. І пам'ятаю, як начальником штабу тоді на той момент ми сіли в кімнаті, взяли список бійців, які вийшли з полону, просто почали їх продзвонювати повністю всіх. В полоні часу було достатньо. Ми сиділи, аналізували, що ми неправильно в Маріуполі робили. Весною батальйоном виїхали вже на Запорізький напрямок в складі БТГР. Ми вас бачимо. Допомогти цьому батальйону дожати під до транспорту. Отлично, позиції удержуйте, блядь. Я вам і сука всіми горжусь, ви львіні тігри просто. Так би мовити, прийшли бойове хрещення, оновлене бойове хрещення. І зараз першим батальйоном знаходимося в лісах Кремінної, виконуємо бойову задачу. У 2022-му ми весь ліс майже тримали. Потім половину лісу, і зараз чверть лісу. Ну, то, що ми якраз злетіли, втримали. Бо було ймовірніше, що взагалі весь ліс відіжмуть повністю. Десь тільки 70 молодих хлопців. Іменно наші штурмовики, хлопці, вони зараз відчули смак крові. Це взагалі... Їх навіть не зупиниш, тих вовків, розумієте? Хорош! В березні місяці цього року. Добровольці зразу сюди. Тут командування класне. Та й відношення до людей теж. Командир Редіс у нас тут часто буває, то мотивує теж нормально так. Ну як нормально, мотивує по-крепкому. От. Звісно, що мотивує все це. З такими тиграми поруч бути, то багато чого стоїть. Ми заступаємо по троє суток. Три доби ти маєш бути на позиції. Ну і постійно там б**рів кошмарить треба. То літ, літак, вони як по годиннику кожен ранок відстрілялись і назад. В основному зараз СПГ і міномети. От вони мінометами криють нормально. Зараз більше в наступі, тому що ми їх давимо потроху. Намагаємося видавити їх. Інформацію прийняв? Наші птісці прикриті вогнем. Як прийняв? Не прийшло.
Ми приїхали сюди, ми тут не домінірували ні в чому. Не домінірували ні в воздусі, ні на землі, ні в чому. Тут все повирівнювали, постаралися вирівняти, як могли зараз фронт. І тримаємо їх так жорстко. Під впечатленнями тому, що ми ось зайдемо і відберемо все, що в них є. Сюди вони не сунуться. Тут вони свої зуби пообламали об нас дуже крепко. Типу, вони бояться нас страшно. Ну, нехай так і продовжується, ми тільки за. Постріл! Як тільки росіянам стало відомо, що Азов стоїть у Серебрянському лісі, вони почали активно штурмувати позицію українських бійців. Однак зазнали поразки. Нині українським військовим вдалося стабілізувати ситуацію на цьому відрізку фронту, проте ворог продовжує обстрілювати наші позиції з різних видів озброєння, і бої тут просто не вщухають. Ліс не можна забирати ні квадратами, тільки висотами. Домінуючі висоти зайняв противник, він тримається, дуже добре оборудує, копає. На тому вони поставили дуже сильний акцент. Нагнали сюди дуже багато людей, більше, ніж 100 тисяч чоловік. В лісі від 10 до 20 тисяч народу. Як було крайній раз, нашого крайнього штурму, що вони пробували, то було 3 хвилі. З 5 ранку до 11:40 ранку вони запустили до нас 3 хвилі людей. Ми то все красивенько відпрацювали, втрималися. Правда, сильно дуже артилерію утюжили, давали такі, вони показувалися такий доволі сильний характер. Але це Російська Федерація, це армія їхня. Вони заїжджають, вони просто засипають артилерію. Ліси біля Кремінної досить важка і важлива ділянка фронту, оскільки якщо їх повністю займуть росіяни, вони зможуть пройти до Лимана, а після цього і до траси логістичного забезпечення Харків-Ізюм-Слов'янськ. Бо всі добре не розуміють. Це артерія, по якій ми йдемо по забезпеченню техніки, все інше. Ну, нема такого, що п'ять туди йти. Чим скоріше ми то зробимо, тим швидше ми їх виб'ємо. Треба їх вибивати. Тут чисто.